Мор гриби, креветок та нестерпний сморід на березі Хаджибейського лиману. Трупи розкладаються під спекою, і це вже не перший рік. Цвітіння водоростей, кажуть місцеві, викидає сірководень, кисню бракує, тож фауна масово гине. 6 нових розстрільних ям знайшли на місці масового поховання жертв сталінських репресій в Одесі. Про це повідомив історик Олександр Бабіч. Через щільне залягання сміття, каже він, невідомо, коли закінчить роботи. Нагадаю, що перше місце з тілами пошукачі виявили на початку серпня. За різними даними, на 6-му кілометрі Овідіопольської траси лежать останки від 5 до 20 тисяч страчених комуністами. Зараз в нашому місті відбувається Кубок пам'яті литвака з боксу. Змагання відбувається на четверті фонтана. Бере участь 80 учасників з України, США, Азербайджану та Молдови. Детальніше може розповісти Дмитро Богомолов, ведучий оперативного штабу Одеса Лайф. Тож, Дмитро, вітаю і тобі слово. Турнір пам'яті легендарного тренера, заслуженого тренера України, героя України та дійсно людина, яка залишила великий вклад у розвиток спорту в Одесі. Бориса Давидовича Литвака вже 8-й раз проходить в Одесі. І ці змагання зібрали вже близько сотні спортсменів з різних країн. Це юніори в основному, тобто це майбутнє нашого спорту. І сьогодні приїхали команди Сполучених Штатів Америки, команди Азербайджану, Молдови, Придністров'я, з інших міст України також приїхали спортсмени. Поруч зі мною засновник турніра «Литвака», гість зі Сполучених Штатів Америки, майстер спорту Радянського Союзу Георгій Куля. Георгій, розкажіть, будь ласка, як взагалі прийшла ідея проводити змагання пам'яті легендарного Бориса Давидовича і що для вас ця людина означає? Добрий день або добрий вечір всім. Ця традиція, традиция родилась еще там, с океана. Потому что Борис Давыдович для меня как второй отец. Он меня так и называл сыном на протяжении всего времени, сколько я его знаю. А я его знаю с 14 лет. Небагато людей знають, що Борис Давидович також має відношення до боксу, і він також був боксером. Розкажіть про це, будь ласка. Я розкажу, як я з ним познайомився. Я зайшов к нему. Он тогда был председателем Федерации бокса Одессы и Одесской области. Я зашел к нему, чтобы я сказал ему, я хочу заниматься боксом. А он мне сказал, все двери открыты, иди занимайся. Что ты ко мне пришел? А я подошел еще ближе и сказал, вы не понимаете, я серьезно хочу заниматься боксом. И он набрал его волшебный телефон у него на столе и позвонил моему первому тренеру Белинский Александр Савельевич. Я попал в его руки, и 10 лет это был мой первый тренер. И так, а эти слова Бориса Давидовича больше за все запомнятал? Он говорит, сынок, добро надо делать тихо. И мы с ним всегда делали добро. Помогали детям. Мы всегда, я смотрел на него, как он это делает. И теперь я тоже стараюсь быть немножко, хотя бы немножко похож на Бориса Литвака. Он очень много научил. Учил меня добру, учил меня терпения к детям. Потому что я тоже закончил физкультурный, тоже тренировал детей здесь. И поехал в Америку и там открыл тоже спортивную школу. Потом открыл здесь спортивную школу, где я родился, в городе Рени. И у меня там очень хорошие спортсмены. Они достигли очень больших результатов. И хочу сказать, чтобы наши дети, чтобы мы должны вкладывать в наших детей побольше внимания, побольше терпения. И потому что если они будут помнить, память – это есть история. Это есть продолжение рода, продолжение страны, продолжение
продовження всього. Дякуємо. І наостанок скажемо, що Борис Давидович Літвак також є засновником будинку з ангелом. Він був директором дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 і виховав десятки, навіть сотні славетних спортсменів, і боксерів, і баскетболістів, і волейболістів. І сьогодні будемо слідкувати за виступами. Також на змаганнях присутня жінка Бориса Давидовича Ріма Олексіївна Літвак. Також присутній внук Олексій Літвак. І поспілкуємося з ними також сьогодні. І будемо слідкувати за результатами та про все будемо розказувати в наступних вже випусках новин. Студія. Дякую тобі, Дмитро. Це був Дмитро Богомолов. І на сьогодні у мене також поки що все, але не перемикайтеся. Адже о 18:30 в випуску «Надзвичайне лайв» ви дізнаєтеся про резонансні дорожні пригоди за сьогодні та про сутенерський бізнес в одному з готелів Миколаєва. А о 7:00 вечора Аліна Пістол у випуску «Великих новин» повідомить про суперечки щодо майбутньої парковки в Красному провулку та про стихійне сміттєзвалище в Дачнінській ОТГ. У мене на цю мить все. На все добре і до зустрічі. Thank you.